сих соколи гарнаців сідеться, та й не дармо поріженькам порвати серця. Гей, хлопці, попрішки, знову ж наша воля, від зелених верховин до наша доля. Це свій. Я. Слава Ісу. Навіки слава. Якся маєте? Як пан Біг дає? Звідки крокуєте? Як се чує поважний пан отець Василь. Казав, що ви так загаздувалися, що вже й на службу Божу не ходите. Лопати. Лопати держать у руках панна провідниця. Тяжка робота. А ми вам ще одну загадаємо. Яку? Завтра прийшлете дочку до нас. Отак. А по що маю присилати? Що вона має робити, вас кажіть? На святу справу кличемо її. Бувайте здорові. Люди! Люди, добрі, згляньтеся. Майте Бога в серці. Вона ж в мене ще дитина. Я вже сина післав, то маю ще дочку посилати. Най тебе шлях трафить. Зизока курва. Хоче, аби я свою одиначку отдав. Штефана вже післав на тату святу справу, аби відчепилися доста. Марія! Зачекай на хвильку. А ходи сюди. Щось і стало. Ота Серафима, ота попівна, наказала, аби Аничку їй до війська віддати. Йой! Тихо будь. Розчинялися. Чого вершу роззявив? До роботи! Марія! Пішлеш Аничку за грибами у Малинове, а я з Романом. Побалакаю тим часом.
Стій! Стій! Стріляти буду! Мовчи! Уб'ю! Паночку, паночку, не вбивайте! Я нічого, паночку, гриби, гриби! Дідя з ясениці послала за грибами! Не вбивайте, паночку! А не брешеш? Ні. Підійди сюди. Ну. Ти, мабуть, догадуєшся, хто я такий? Донесеш, так? Сама їх приведеш сюди, так? Тільки знай, живим я не дамся. Забери мене звідси, прошу. Тут знайдуть. Дорога близько. Чуєш, відтягни нагору. Прошу. Ще трошки, ну. Спасибі. Більше не будеш вбивати людей. Мамцю, а це правда, що совіти лихі люди? Як для кого? Як для батька вороги люті. А для вас? Не знаю. Прислухайся до свого серця, що воно тобі мовить. А що ваше мовить? На моє серце ніхто не вважає. Файне майте зерна цього року, ядристе. Як дбаємо, так маємо. Та так. А чув, скоро те зерно маєте трясти? Ха. Чого журитися? Свої ще вспієте заховати. А є, от вас заховаєш. Певно, душу витрясити, як не зерно. В кого витрясимо, в кого й ні. Щось пити хочеться. Сервус. Сервус. Відбив під роботи. Я звик інше збіжжя косити. А? А я тільки не косою. А чим же? Патиком? Зброєю. То ти прийдеш ввечері, я буду чекати. Дістанеться чорному крукові. Це заголубка. Одного тіста пляцок. Хай, хлопці! Порше кінчайте, бо горілка вивітрується! Та музики на нас чекають! Отче справедливий, візьми кметову душу та завісь на саму високу грушу. Славко, не ріші. Най згинуть наші вороги. Йой, забагато п'єш. А я до тебе п'ю, Анці. Погуляй собі, доню, я тобі не бороню. Погуляй собі, доню. Мої хлопці, за цим столом п'ють в ряд, а не навхрест. Сервус. Аби-сь то ви були такі пильні, такі скорі в роботі, як до горівки. Газдо, Василю, вони хлопці файні. І працюють, і танцюють. То, може, спробуємо? Тайда?
Аркана! Раз для дівки! Це які наші? Німецькі які? Ну, звичайно, німецькі. Квітне жито. Петре, клянусь. Розсмішив ти мене. Випий капку, полегше. Люда, перев'яжи мене. Перев'яжи. Люда. Мамо. Панночко, як тебе звуть? Я Андрій, а ти? Анничка. Чим я можу допомогти тобі?
Дома є масть. Почекай. Почекай. Не треба. Завжди. Дай автомат. Будь ласка. Почекай. Я повернусь. Почекай. Почекай, почекай. Анна. Що, мамці? Десь зволочила. На селі була. Цілу ніч. А із Романом? А Гіна, тебе і не сором, дівко. Йой, мамцю, я вже не маленька. Гляди, аби не набігала. Господи, що ти зробила, дитина моя? Хотіла бринзу врізати. Не могла сама дитині дати їсти. Як не буде гоїтися, до нанашки пішлеш. Іванко. Як вийдеш? А чом це тебе в селі давно не видно? А? Не всі ж як ти. Цілісінький день і ніч танцювати можуть. Ади, яка гонорова стала. Навіть словом не хочеш перемовитись. З тобою балакати, що полову віяти. Та певне. Це в твого Романа, що не слово, то золото. А як же? Чекай. А то правду, люди кажуть, що ти скоро заміж вийдеш. За Романа. Пусти. Ти ніс не виділа. Чуєш? А з тобою ми ще потанцюємо, хоч і на Ромчиному весіллі! Слава Ісу! Навіки, навіки, слава Богу. Мати казали вам кланятися, зичили, аби сте ви були здорові і нас нещасних рятували. Це від щирого серця. Дитинка моя люба, що тебе привело до мене? Йой, я собі руку врізала. Руку врізала? Так. Не журися, не бійся, я тобі масті постараюся. Ти і злічися, помастися і злічися. Зараз масті принесу. Дякую. Ha ha ha!
Слава Ісу. Навіки, слава Богу. Хто така? Анна Кметєва. Ага, знаю, знаю. Добрий день. Добрий день. Був хто-небудь із сволоти більшовицької? Кажіть дужче. Я кажу, був хто-небудь із сволоти більшовицької? Не був ніхто, у мене немає нікого, ось, окрім цієї дівчини. Більше нема нікого. Ні сліду малого, ні за що ніколи. Так. Шмата чиста. Айда. Матері передаю привіт. Дякую. Оцю мазь прикладеш, за три дні одужаєш, матимеш гарного коханця. Будеш ним обійматися, цілуватися, милуватися. Дякую. Дай Боже здоров'я. Дякую. Файно, дякую. Бувайте здорові. Ходи здорова. Дякую. А у тебе легка рука. Тобі б хірургом бути. Ким? Хірургом, лікарем. Ні, я погана. Чому? Як я можу бути хорошою, коли кожен день дурю дідю неню? Краду хліб. Чорне грішу перед Богом і людьми. Мій батько був богомільний. Але він завжди казав, очі – міра, душа – віра, а совість – порука. Робити добро – це не гріх. А мій батько каже, доброта не кінь, сівши не поїдеш. Це ми знаємо. Добрість псує людей. Я батькові вірю, він мене любить. Я більше до тебе не прийду. Видужуй. З Богом. Та швидше. Бо ліс для чужих лихий. Хіба ж я чужий? Та хіба я чужий, дівчино? Хіба ж я не українець, як і ти? Не йди. Побудь ще. Анчо! Сервус, що з тобою? В лісі заблукала. Чи не з Іванком? Дурень. Дурень той дурень. Чому не цілуєш? Анчо. Анчо, яка ти сьогодні хороша. Ромцю, не зараз. Не зараз. Я маю 3 дні вільні, вони будуть нашими.
мене! Йду! Славку! А! А не казав я тобі, аби сіно мені громадив? А кази мені писали снопи возити. Та ніби не мало бути дощу. Мене треба слухати. Наймала дома лишиться. Ай, ходи! З неї тепер обійдеться. Маєш хоробу? Дідька знає що. Ани! Ани мені, доко! Боже, а я лишила його самого. Прости мене грішну роботу. Матінка Божа Христова, прости. Господи, спаси і сохрани раба Божого Андрія. Спаси його від наглої смерті. Спаси і сохрани, спаси і сохрани. Господи, спаси і сохрани. Юй, заблукала. Андрійку! Андрію! Я знав, що ти прийдеш. Звав тебе, прислухався. А тоді став стріляти. Всі набої вистрілив. Я тебе заберу звідси. Куди? До нас на Літнівку. Тобі буде там безпечніше. Ти зможеш пересидіти там. Ти що думаєш, що я так і ховатимусь? А що ти будеш робити? Я повинен боротися. Я мушу боротися. І ти поможеш. Як? У вас тут в селі багато людей, які ненавидять німців. Слухай. Ань, будь ласка, зв'яжи мене з ними. Ні, ти згинеш. Ти ще слабий. Ти ще хворий. Не віддам, ні за що не віддам. Я ж тебе тільки знайшла. Пане Шуцман, мені Дереча Романа. Зараз прийде, тут його чекають. Слава Ісу. Навіки слава. Мені б кілька хлопців отакихо. Нащо? Збіже змолотили б. Ними наробися. Чо? Доки їх б'єш, доти вони йдуть. А після копаків і кулі мало допомагають. Крав, як треба працювати! Швидше! Швидше! Свино, та швидше! Швидше! О, пані Серафима! Слава Ісу! Як ваші справи? Вашими молитвами, пане Круп'я. Швидше! Швидше! Назад, собак! Я сказав, не до смерті! Слава Ісу Христу! Навіки, слава Богу.
Оце вашому гаупману овечок привіз. Мо поїдеш зі мною? Ану, до дітьки, я не маю часу. А мо? Аничку якась муха вкусила. Забув, коли виділись. А як же? А, кінь. Одиначки завжди вередливі. А на обійсті роботи нема? Всієї не переробиш, а я ходити босий теж не буду. А ну, марш мені до роботи. Де Аничка? Не знаю, я за нею не ходив. Анунцю! Я зараз, дідю. А ходи на сюди, дитино. Ти вже маєш достатньо тих пацьориків, але я тобі ще приніс, намаєш. Йой, дідю солоденький. Оце на весілля одягнеш. Роман жде не діждеться. Ай. Газдо, дали б мені трохи грошей, храм же все-таки. Святая Пречиста, Матір Божа, ти рятуєш усіх, що звертається у потребі до тебе. Рятуй мого сина. Зроби, щоб він не загиб наглою смертю. Коханок по тебе прийшов. Відверни, Господи, людовбивчу війну. Не дай погибнути роду чоловічому. Анцю, сьогодні наші союзники дають великий бал з приводу перемоги наших військ. Мене ніхто не запрошував до того товариства. Тебе запрошую я. І слово гонору, що ти там будеш найкращою панянкою. Ні, Ромцю, після панахіди я не маю настрою до балу. А може справді хай мобістому балові та поїдемо до нас на літній куга? А де буде той бал? На віллі. Може, поїдемо? Поїдемо. Куди це мене? На Дзимброню. Якутовича палити за партизанів. Я ледь не забув. Я тобі купив срібного... Тризубця маєш. Анцю, там буде поважний в окулярах німець, так ти його називай Геробрештурбанфюрер. Ромцю, я стомилась. Як дуже!
Дякую, як ви, Газдо. Добрий день, пане Романе. Як все спали? Чекай. Добрий, як ви? Знову поїхав німцям п'яти лизати. Хто такий? Хлопці, а де ж це Іванко? А дійсно, де Іванко? Щось я його давно не бачив. Наказ ставки фюрера за хоробрість, проявлену в операціях по знищенню партизан, фюрер Великої Німеччини Адольф Гітлер нагороджує Дерича Романа званням підпоручника і пістолетом з написом «Герою німецький народ». Барчука Богуна пістолетом з написом «Герою німецький народ». Шановне товариство, а зараз я всіх запрошую до столу. Пані і панове, шановне товариство, я піднімаю цей келих за великих союзників-визволителів, за велику Німеччину і їх провідника Адольфа Гітлера. Ясновельможні пані і панове, дозвольте мені подякувати нашим союзникам за виявлення нам честі і гонору. Я запевняю вас, що ми й надалі будемо свято оберігати інтереси Великої Німеччини, інтереси вільної України. Я п'ю до вас, пане оберштурман-фюрер, за нашим гуцульським звичаєм. Прошу. Заспіваємо нашої гуцульської. Веселенький, шиді-ріді, шиді-дана, шиді-ріді-дана. Іване, прийди, білий, то погуляти, то я тебе поцілую, щоб не знала мати. Шиді-ріді, шиді-дана, шиді-ріді-дана. Панове, може почнемо танцювати? Угу. Ви дозволяєте, гер оберштурмбанфюрер? Панна Анна, ви прикрашаєте наше товариство. У вас тут весело, файно. Шановне товариство, я приготував для вас сюрприз. Можна, гер оберштурмбанфюрер? Ходімо звідси, нам тут не треба бути.
Куди це ви, пане Романе? Зараз починається саме цікава частина балу. Я воїн, а не кат. Гей, ні, пане Романе. Ви мусите залишитися. А то може здатися, що ви отримали пістолі не за хоробрість, а за файні очки. Шмата. Що ви бачите перед собою? Бите скло. А я бачу люксусовий танцпляц. Танцпляц? Для кого? От для тих. Ще пляшок! Прошу пана, хто ви є? Колпаківець. Ага. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Що ж ви з хлопцем зробили? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Вибачте, а ви хто є? Теж Колпаківець. Теж Колпаківець. Файно, файно, файно. Прошу пана, а ви, молодий чоловіче, хто є? Іванко. Ага. А звідки ви родом? Гуцу. Знайомтесь, гості з Московії Вушивої. Наші файні гості стомилися після далекої дороги. Вони хочуть випити. А, парні? Шампанського їм! Шампанське. Вітю, на Чорну Гору сніг упав. Бачу, Федю. Наші гості випили, а тепер, мабуть, вони потанцювати хочуть. Камаринське їм! Камаринське. Так що, будете танцювати, панове товариші? Романе, що він каже? Як то танцювати на склі? Що він здурів? Романе, зроби щонебудь. Я нічого не можу зробити. Як то не можеш? Як то не можеш, Романе? Пляшкою в пику, пане Круп'як, в пику! Навіщо пляшкою? Я маю інше просив. Крайнього шлюз. Стій, пана, стій! Мої золотинки, його рідні, зробіть що-небудь. Як то вбивати, мої золоті? Зробіть що-небудь, як то? Так що можу вам показати, як танцювати? Цього, пане Круп'як. Я кат.
Так, танцюй, танцюй, молодець. Давай, раз так іде, раз так. Панечко, я тебе не бачу. Дивись, як я танцюю. Гей, Романе, а ну розадівку. А хто вище? Коста! А хто вище? Коста, я сказав! То хто ж вище? Заспокойся, дитино. Нічого не зробиш. Така наша людська доля. Проти сили не попреш. Кінь до ранку забудеться. То пусте. Зрештою, кількома жебраками менше буде. А, клята дівка, ну постій. Я всеньку ніч не спала. Відчула всю людську кривду. Зрозуміла. Що зрозуміла? Де взяла? Там, у німців. Я ж тобі говорив. Ти в мене такий розумний. Але щось не так казав. Тепер мені треба ходити. Більше ходити. Ходити. Тепер я бачу, що ми ніколи не будемо разом. А я вірю, що будемо. Ти ж тепер підеш. Разом підемо. Щотижнів зодво я зможу ходити. Я й не знаю, Андрійку, я й не знаю. Як подивлюсь на свої гори. На матінку. Батька жаль. Вони суворі, але мене люблять. Ще ніколи в житті зла не зробили. Я й не знаю, як я можу тікати. Та не тікати. Ми ж у гори. До своїх їдемо. Залиш вуса, Любчику. Які? Шнурочком? Ні, під кілкою. Вони тобі личать. Мені завжди подобалось, коли легінь під вусом. А не заспіваєш іншої, коли відростуть? Ні.
Говори. Не вірю. Вірь мені. Я вже звикла. Вони у тебе м'які. Що то мені за зілячко, перекоти поле, що то мені за кавалер, що вусами коле. От і буде тобі кавалер. Андрійку, Люда, що то за одна? Ти марав нею? Це санітарка з нашої роти. Їй вже за 50. Пане Андрію, Янин батько, чуєш мене? Маю тобі щось повісти. Я з добром до тебе. Ви кажете, батько? Пігме. Вийдіть, я хочу вас бачити. А не встрелиш? Ні. Що вам треба? Анна не прийде до тебе. Не прийде? Чому? Не хоче. Трапився ліпший. Не вірю. Мусиш вірити.
брешеш. Брешеш. Ти не батько її. Куди виманюєш? Не стріляй. Не стріляй. Чоловіче, я нічого тобі лихого не роблю. Анечка любить тебе, вона мене і післала сюди. Тобі тут небезпечно, німці тут завтра житимуть, їхні офіцери. Ти мусиш забратися до лісу. Я звідси нікуди не піду. Ой, чоловіче, завтра буде запізно. Нас пожалій з жоною. Анечку пожалій, ти ж кохаєш її. Батьками твоїми благаю тебе, молю тебе. Позабивають нас отут. Добре, я піду. Андрійку. Що це? А я оце вже Семена хотів за тобою посилати. Де це так забарилася, дитино? Що з тобою? На тобі лиця нема. Дитино, чи не заслабла? Йой. Чому я така нещасна, Гугу? Маріє, ходи сюди. Чи ти вершу розяв? Чого вершу розяв? Маріє, дитина заслабла. Чому ти такий недобрий до мене? Чому тяжко німуєш? Поїсти товком не дасть. Чого я маю бути добрим? А що я тобі злого зробила? Та й доброго нічого. Ти несправедливий. Несправедливий? А хто ж тоді ниньки справедливий? Твій Ромцьо, який разом з німцями гуцулів стріляє? Чи той, що з бідного парубка сім шкур лупить? Як твій батько. Батька не чіпай. Не чіпай. А ти знаєш, що твій святий татуньо людям в потилицю стріляє?
Що ти милиш, дурню? Дурень, сам на свої очі видів. Що видів? Як у потилицю стріляв. Кому? Не знаю. Якомусь каліці безногому. Каліці? Славку, ти збрехав, правда? Носив я мох із Смеречини, коли бачу, крадеться твій батько з дубельтівкою в руках. А затім і вистрілив йому меже плечі. Той почав відстрілюватись. Де це було? Та біля вашої літнівки. Раптом вискочило багато поліцаїв з лісу. Мабуть, хтось із табору втік та шукали. Його схопили. Так. Він дуже ослаб, не зміг втекти. Правда, він батьох поклав таки. Йой, батьку. Ну, батько, ну, миленький, ну, солоденький. Ану, дивіться мені в очі, дідю солоденький. Так що, вже людям у потилицю стріляєте? Чи в тебе валка в голові? Мене жаліли. В очі плакали. Після того, як у Андрія стріляли. Ой, мамцю моя рідна, стріляв цього і ще буду стріляти. Бо ненавиджу їх. Пішки випускатиму з черева, дурна. Я ж тебе рятував. Рятували? Ви ж мене мало у домовину не поклали. О, когось принесло. Слухайте, батьку, пильно слухайте. Якщо не визволите Андрія з тієї катівні, загублю вас і себе. Скажу німцям, що то ми ховали партизана у Літнівці. Ви і я. Побий мене біг, скажу. А врятуєте? За Романа заміж. Ромцю, Славису. Сервус. Пане кметю, даруйте, що до вашої господи вірвалися зброєю, але в селі облава, то мусили зайти до вашої хати. А чом ти останнім часом тільки у справах до нас заходиш? Я хворів. Проходь. Проходь. Нам треба призначити день нашого весілля. Весілля? Василю, стій коло дверей і пильнуй. Проходь. Ну, проходь. Ромцю, а чому ти завжди не ходиш в цьому мундирі? Він тобі дуже пасує. Цей мундир пасує до колючого дроту і не пасує до гір. А ти, Романе, наче нюхом чуєш, коли я хочу тебе видіти. Сідай, прошу. Доню, дай нам чимось закропитися. Ромцю, вельми тішуся, що на чужий птах сів на мої ворота. Анно,
Має щастя, не впускай його з рук. Я й не випущу. Ні за що, дідику солоденький. А ти, Ромці, умненький, наче в черемош головою вмочений. Що таке? То та служба, то та воїна. Ото-то кісткою стоять, правда? Ай, дідю мій, дідю. Чини мою волю, іди за мене служить на ту війну. Кеть прийшла мекарта нарокувать. Став я музиченьків просити. Треба музиків гарних запросити на весілля. Гей, ви, музиченьки, заграйте ми чардаш. Най се потанцюю цей остатний раз. Батько, я й боюся, самі не впоримусь до весілля. Може, де людей найняти? Гай, дядику? Романе, в тебе до дідько тих в'язнів. Кинь мені завтра за штири, аби збіжжя мені змолотили. А? Та що з тобою, ниньки, Романе? П'ятьох дам. Шістьох, скільки захочете дам? Василю, поїдеш з Газдою в табір, нехай вибере полонених, скільки захоче. Там же зараз одні ковпаки. Ай. А ти звідки його знаєш? Я його на літнівці ховала. Невже? Бігмі, правда. Ну, добре, врятуєш ти його. А далі що? Куди очі дивляться? Я чув, що на Чорногір'ї бурканюкові хлопці німцям спокою не дають. Отуди б дістатись. Дістанемося. А ти ніби не кметівого коріння. Батько, йди. Тобі треба поговорити з Андрієм, аби батька не бачили. Вони в очі добрі. Слава Ісу. Навіки слава. Батько і мати просили. І я вас дуже прошу. В суботу до мене на весілля. Коли жию, ще так мало людей на весіллю не вийде. Нічого. Нехай хоч ці потанцюють.
Слов'янцю. Нас чекає Станіслав. А там і Львів відчинить перед нами браму. Страшно тобі тут лишатися? Не хочеться. А ну, бабоньки, несіть на столи, а то нема що їсти там. Гайда, гайда, швидше, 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 швидше! І куди заподівались маленькі пляшки? Сулі вже не годин наляти. Та не годин, але я вже закрутився, казав. Денненький такий. Такий. Йой, дитино, зав'язала мій гудз, добре зав'язала. Чекай, я його розв'яжу, бігме. Дай Боже вам! Дай Боже здоров'я! Випий ще одну, такий файний хлопець. На здоров'ячко, хлопці! Пийте, поки п'ється! Я прошу, пані молоду, наш любний танець. Дякую. Випийте газду і ви за молодих. Лиши мене, чоловіче. Не хочете випити за своїх дітей? Щось ти ненький вельми балакучий. А чого ж мені не побалакати? Одна порція хлопця не пошкодить. А ще третю, хлопці. Дай Боже здоров'я. Дай Боже здоров'я. Та може і там хлопці вип'ють. Все-таки теж люди. Най собі. Іди. Дай Боже. Романе, я більше не можу.
вам це не дуріє. Ай, гості мої любесенькі, не робіть мені збитку, пийте, гуляйте, музики грайте так, аби струни на цимбалах вірвалися. Ай, дужче! Дужче мені, дужче! Ви не праві. Розстрілювати не завжди скинство. Часто це буває корисна робота. Пан Роман це добре знає. Іванку. Прошу. Да. Тепер ти маєш свого коня. Ой, пану дякую, пане Романе. Без тебе, доню, тяжко мені буде. Я як тяжко. Мамцю, так мусить бути. Доля одних парою інших розлучає. Мамцю, я щось себе погано чуюсь. Я зараз. Андрійку, швидше. Хлопці, швидше. Ай. Вище. Хлопці, соколи, гайда всіх сідеться, дай не.
не даймо воріженькам порвати серця. Ей, ви, хлопці, опрішки, дому ж наша воля, світ зелений, верховина наша доля.